Служба безпеки України заарештувала майно російського олігарха Алішера Усманова вартістю майже 2 мільярди гривень. Про це поінформувала прес-служба відомства на своїй сторінці у Фейсбук. Компанію бізнесмена звинуватили в ухиленні від сплати митних платежів. Як йдеться у повідомленні, на території декількох українських морських портів виявили підпільні склади окупантів, де зберігали понад 160 тисяч тонн української залізної руди вартістю 1,8 мільярди гривень. Як зазначають правоохоронні органи, приховану сировину представники країни-агресора намагалися нелегально переправити морськими суднами на територію Росії. В офісі генпрокурора уточнили, що впродовж 2021-2022 років компанія росіянина задекларувала переміщення території України до країн Азії залізну руду на загальну суму понад 1,3 мільярди гривень, однак насправді використала інший механізм, ухилившись від сплати митних платежів. Таким чином завдало Україні понад 118 мільйонів гривень збитків. Нагадаю, від початку повномасштабного вторгнення на олігарха вже накладали санкції РНБО України, США та Євросоюз, а сам Усманов входить до найближчого оточення вищого військово-політичного керівництва Кремля.